Слава Богу. Мертві мухи псують та зашумовують олив мироварника. Так трохи хлопоти псує мудрість за славу. Серце мудрого тягне праворуч, а серце безумного ліворуч. Коли нерозумний і прямою дорогою йде, йому серце бракує, і всім він говорить, що він нерозумний. Коли гнів володаря стане на тебе, не лишай свого місця, бо лагідність доводить до прощення навіть великих провин. Є зло, що я бачу під сонцем, мов помилка, що повстає від володаря. На великих висотах глупота буває поставлена, а багаті сидять у низині. Я бачив на конях рабів, не всі ж пішки ходили, немов ті раби. Книга Еклезіастова, 10 глава, від 1 до 7 вірша. До ангела церкви в Смірні напиши, це каже, перший останній, щоб мертвий ожив. Я знаю діла твої і біду і поству, але ти багатий. І зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати. Будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Об'явлення святого Івана Богослова, 2 глава, від 8 до 11 вірша. Сила, слава, честь Богу нашому, Бог святий. Не давайте злом за зло. Алілуя, алілуя, шалом.